Доброго дня, шановні гості-спікери, шановні глядачі у прес-залі та всі, хто дивиться нас онлайн. Український кризовий медіа-центр починає свій робочий день, і я оголошую про початок презентації до перемоги України «Ігри мужніх». Передаю слово спікерам. Добрий день, шановні учасники. Сьогодні 19 серпня. Для нас такий знаковий день, тому що сьогодні день Велике християнське свято Преображення Господнє. Сьогодні фізкультурно-спортивне товариство «Колос» відзначає свій день народження. І сьогодні так стало, що ми спланували презентацію на наш погляд великого проєкту, який, ще раз, на наш погляд, буде мати перспективу. І не дивлячись на те, що у нас сьогодні іде війна, ми дякуємо Збройним силам, всьому силовому сектору, що вони нам сьогодні дозволяють заглянути в майбутнє і обговорити на цій презентації ті проекти, які, на наш погляд, і в теперішній час, і на майбутнє, дадуть змогу трошки по-іншому подивитись на фізкультурно-оздоровчий рух в цілому, в громадах і започаткувати заходи, і чому сьогодні саме ми ще раз звертаємо на це увагу, тому що війна, на мій погляд, викрила, скажімо так, чи повернула нас і виявила цінності. І одна із самих головних цінностей – це людське життя, людське здоров'я. І я думаю, що ми, як представники фізкультурно-спортивного руху, ми маємо на сьогоднішній день вже нові виклики, і ця презентація і цей проєкт буде відображати, на мій погляд, ті напрямки, які ми запропонували нашим громадам. Я, з вашого дозволу, представлю своїх колег. Матвій Бідний, заступник міністра молоді та спорту України. Олександр Коріний, голова Асоціації територіальних громад України. І я думаю, що це ті наші організації чи ті наші партнери, які на сьогоднішній день не тільки присутні на презентації, а вже багато-багато років підтримують цей напрямок розвитку спільно. Міністерство молоді та спорту, воно взагалі формує політику, і його роль і його місце вкрай важливо в нашій державі. Я дякую Матвію Бідному за те, що він довгий час супроводжує цей напрямок. Також Олександр Олександрович, він як голова асоціації, в співпраці багато плануємо заходів. І саме важливий варіант, що асоціація завжди допомагає нам в кожній територіальній громаді, в кожній області, скажімо так, поборотись за місце фізичної культури і спорту. Тому що це непросте місце, навіть до 23 лютого фізична культура і спорт в нашому житті не завжди є пріоритетним. Економіка, освіта, медицина, соціальний захист – все це дуже важливий момент. І зараз я ще раз звертаю увагу, що на ті цінності, які виявила нам війна. Шановні, дозвольте, я займу декілька хвилин для тої частини презентації, яку я вважаю, зараз потрібно звернути увагу. І цей проєкт у нас називається «Рухайся». Зараз ми включимо презентацію. Будь ласка, першу сторінку. Чи це я маю зробити? Ага. Так, зараз.
Проект «Рухайся до перемоги України» Ігри Мужніх. Завдання у нас запровадити систему рухової активності для жителів територіальних громад України. Зрозуміло, що в деякій мірі громади, виконкоми вже мають свої плани, мають свої традиції, мають свої види спорту і фахівців, які розвивають. Але знову ж таки, що ми звертаємо увагу з цим проектом, тому що війна виявила і ставить нові цілі. В громадах є переміщені особи, в громадах є діти, в громадах є тренери, які приїхали з інших регіонів. Не всі регіони у нас на сьогоднішній день в силу різних обставин, в силу війни можуть долучитись, але ті, які мають такі можливості, ми їх закликаємо до того, щоб вони приєднались до нашого проєкту. Крім того, особливості в тому, що ми тут пропонуємо цілий блок, який ми назвали «Ігри мужніх». Це військово-прикладні види спорту, і вони в першу чергу десь призначені для учасників територіальної оборони, для підтримки, системної підтримки своєї форми фізичної, і для того, щоб можна було, удосконалювати свою військову майстерність. Зараз на цьому файлі ми бачимо ті види спорту, які пропонує наш організаційний комітет, але в цьому ніхто, види спорту ніхто не обмежує. Я ж кажу, ті види спорту, які є традиційними для громад, безумовно, все вітається, і яким чином ми маємо вибудовувати співпрацю на сьогоднішній день, яким чином організаційний комітет буде супроводжувати ці заходи проекту. Я думаю, що ми зберемо таку робочу групу і по відеоконференції будемо давати рекомендації, яким чином інформаційний і організаційний спосіб разом з своїми організаціями, партнерами, а це ще раз органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, громадські організації, Національний олімпійський комітет, який долучився, його осередки. І ми відкриті для всіх, тому що це такий, можна сказати, ми пропонуємо народний проект, який за свою мету ставить масовість. От плани реалізації проєкту, я вже зазначив, що ми шукаємо партнерів на цьому етапі реалізації. Далі сформуємо такі навчання невеличкі, далі презентуємо його в громадах. От, і в грудні перейдемо до реальних заходів фізкультурно-оздоровчих. І в грудні місяці сплануємо те, що ми б вважали невеличкими підсумками і нашу можливість продовжити його наступним етапом в наступному році. Ну, все це буде залежати від того, який ми результат будемо мати в цьому році. Далі результати проєкту, на що ми надіємося, звичайно, це збільшення кількості фізкультурного оздоровчого руху тих людей в громадах, які можуть долучитись. Це різні категорії, і діти, і ветерани. Ми знаємо, найбільш активна частина чоловіків захищає в Збройних силах нашу батьківщину, але разом з тим є і частина тих, які проживають в громадах. І от що тут ставиться, які результати, все-таки в результаті оцих всіх заходів ми б хотіли побачити лідерів з тих видів спорту, які на сьогоднішній день в громадах розвиваються, навіть сформувати ті якісь осередки громадських організацій, які могли б спонукати владу до розвитку рухової активності того чи іншого виду спорту. От, тому що громадські організації і групи по інтересам, можна сказати, вони є рушійною силою для формування і відстоювання своїх інтересів і розвитку саме здорового способу життя. Якщо коротко,
такі напрямки презентації. Я хотів би на сьогоднішній станом на зараз передати мікрофон Матвію Бідному для того, щоб від центрального органу виконавчої влади Матвій озвучив своє бачення. Дякую. Дякую, Сане Петровичу, шановні друзі, колеги, члени фізкультурно-спортивного руху. Ну, перш за все, хочу привітати фізкультурно-спортивне товариство «Колос» із 72-річчям. Але, звісно, відчуття свята немає. Війна, яку почав агресор, щодня забирає наших спортсменів, тренерів, вболівальників або просто громадян, яких ми всіма силами намагалися і намагатимемось долучити до нашого фізкультурно-здоровчого, спортивного, здорового способу життя. Ця війна вимагає від нас мобілізації, усіх зусиль. І наш фронт, я думаю, тут полягає в тому, щоб все ж таки людям давати на тлі того всього жаху, що відбувається, на тієї напруги давати відпочинок, давати якесь віддушину, пов'язану із здоровим способом життя, із рухом, із спортом, із роботою над собою. Другим, можливо, за номером, але не зазначенням, є напрямок фізкультурно-спортивної реабілітації, психологічної реабілітації, а також реабілітації фізичної наших бійців, наших воїнів, завдяки яким сьогодні ми маємо змогу збиратись тут, завдяки яким ми маємо змогу все ж таки підтримувати здоровий спосіб життя в нашій країні, а також нашим спортсменам виступати на міжнародних змаганнях і здобувати перемоги, піднімати прапор нашої країни і говорити на весь світ про те, що відбувається в нашій країні. Хочу зазначити, що коли з приходом нашого лідера, нашого міністра Вадима Марковича Гусайта в міністерство було розроблено нову стратегію фізичного розвитку, фізичної культури і спорту до 2028 року, де основним пріоритетом є формування здорової нації. І сьогодні саме фізкультурно-оздоровчий рух, саме масовий спорт є головним пріоритетом в роботі як нашого міністерства, так і, в принципі, я вважаю, всієї там сьогодні спортивної спільноти. Тому що там здорова нація є запорукою того, що запорукою успішного майбутнього нашої країни, запорукою нашої перемоги. Тому що в здоровому тілі, як то кажуть, здоровий дух, здорові думки, і з'являються нові можливості задля сьогодні, це задля боротьби, а далі задля відбудови. І в цьому сенсі той проєкт, який сьогодні пропонує фізкультурно-спортивне товариство «Колос», є достатньо актуальним, він є певною мірою інноваційним, і що головне, він є доступним, він не вимагає жорстких критеріїв, жорстких рамок, а він спонукає жителів громад займатися фізичною культурою, спортом, здоровим способом життя. І, звісно, дуже актуальна тематика щодо напрямку ігри мужніх, щодо прикладного напрямку, щодо того, що завдяки фізичній підготовці ми стаємо сильними, і ми стаємо здатними до оборони і до боротьби. Тому я вважаю, що цей проєкт має підтримувати кожна громада, кожен керівник на місцях має вкладати все задля того, робити все задля того, щоб мешканці громади, а також і вимушено переміщені особи, мали можливість дбати про себе, мали можливість займатися собою і знаходити в цьому свою силу для, повторюся, подальшої боротьби і до відновлення нашої України. Хочу подякувати фізкультурно-спортивному товариству «Коло» за їх гнучкість, за їх підтримку наших ініціатив. Я хочу зазначити, що минулого року, коли ми започатковували роботу над президентським проєктом «Активні парки локації здорової України», саме фізкультурно-спортивне товариство «Колос» було тією організацією, яка підставила своє плече, активно взяла участь
в цьому проєкті, навіть незважаючи на те, що не всі питання було врегульовано належним чином. Запуск був дуже швидким, да, і те, що проєкт вдався і сьогодні активно розвивається, дуже велика є заслуга фізкультурного спортивного товариства «Колос», їх гнучкості і готовності працювати, змінюватись і відповідати вимогам часу. Тому дякую вам, і всі ми дякуємо Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава! Дякую, пане Матвію. Є мікрофон. Олександр Корінний, ще раз голова Асоціації територіальних громад України. Прошу, Всеукраїнська асоціація. Прошу. Щиро дякую. Колеги, дуже приємно сьогодні, що ми знову повертаємося до питання фізичного, психологічного здоров'я наших жителів, тому що, на жаль, ковід, війна, агресія, про те, про що говорили мої колеги, дуже, скажімо так, пошатнули здоров'я наших людей, оскільки дуже довго, великий час ми не могли проводити масові заходи, ми могли займатися, були закриті спортивні зали. І на сьогоднішній день, на жаль, це може сказатися дуже ганебними результатами, ми про це маємо думати. Колись, вивчаючи місцеве середування і локальний рівень в Сполучених Штатах Америки, один з їхніх мерів мені розповідав про те, що вони науково довели, що кожен вложений долар в фізичну культуру і спорт потім віддається економію 10 доларів в медицині. І я думаю, що десь сьогодні той час, коли ми маємо говорити про те, що люди мусять спілкуватися, збиратися, люди мусять думати про своє фізичне здоров'я, психологічне здоров'я. І якраз в невеличких наших громадах, які в більшості є членами нашої асоціації, це питання вкрай актуальне, вкрай важливе, тому що це єднання, це кооперація. Ці заходи, які сьогодні пропонує проєкт, вони можуть бути не тільки заходами виключно спортивної спрямованості. Це заходи соціального єднання, це заходи волонтерської роботи, це заходи, під час яких можна буде збирати допомогу для Збройних сил України, тому що це сьогодні задача номер один кожного українця. І ми сьогодні перед початком цього ефіру згадували те, що які чудові заходи ми разом проводили з вами, колеги, в Скадовську, в інших наших чудових українських містах, які сьогодні, на жаль, окуповані, і з яким азартом, з якими очами, які палали, туди приїжджали наші колеги, голови громад, депутати місцевих рад. Я дуже впевнений в тому, що наші Збройні Сили виконують свою роботу на відмінно, ми всі їм допоможемо, підтримуємо, і ці заходи обов'язково повернуться. Сьогодні не можу не пропустити дуже важливий момент. Фізкультурно-спортивному товариству «Колос» сьогодні 72 роки. Нам дуже приємно мати такого дорослого партнера, товариша, друга, бо наша асоціація ще доволі молода, і тому я хочу Олександру Петровичу, користуючись нагодою, від всіх голів, які входять в нашу асоціацію, вам зробити невеличкий презент нашим друзям, Матвія, вам також. Дуже хочу, щоб колосовці спільно з головами громад працювали і далі разом, тому що наш девіз, наша асоціація «Успішні разом», і тільки в цьому поєднанні є успіх. Мені дуже приємно, що сьогодні з нами пан Матвій, з нами представники міністерства, які завжди. Я хочу закликати всіх своїх колег, друзі, ми маємо включитися максимально, залучити до цієї роботи наші комунальні заклади, всіх волонтерів, всіх, хто бажає, знає, хоче і може бути корисним. Тому що тут сьогодні можна долучити до цього проєкту, можна долучити як волонтерів, так і вимушено переміщених осіб, так, нових тих, ну, у нас в громаді кажуть, нові новоукраїнці. Ми недавно робили велопробіг, і більше 30 людей відгукнулося в цей час, зібрали певну суму коштів благодійних на цьому, тому що коли стартували, мали на старті можливість донатити для Збройних сил України. Зараз в кінці серпня, початку вересня у нас будуть дуже активно відзначатися дні громад. Звичайно, я кажу відзначатися, не святкуватися, звичайно. Я підтримую абсолютно те, що ви, Матвій, сказали, що це не є святом, але ми маємо це відзначати, тому що для того, щоб бурлило життя в наших громадах, там якраз і гинуть хлопці на передовій. Для того, щоб наші люди могли спілкуватися, вони мусять відбуватися. От я сижу собі і думаю, щоб вже
свій цей велопробіг наша громада могла вже провести в рамках нашого проекту. Але, друзі, я думаю, що десь напередодні Дня фізичної культури і спорту ми проведемо для наших колег навчання, консультацію таку, скажімо, онлайн, як це буде відбуватися, що це буде робитися. Активна фаза піде, скоріш за все, десь жовтень, листопад, я думаю, в грудні ми з вами підіб'ємо підсумки. Але це самі прості види спорту. Це те, що сьогодні не потребує навіть окремих майданчиків чи стадіонів. Це може бути скандинавська ходьба, це може бути простий біг, це може бути, дякуючи Богу, у нас останнім часом дуже багато чого набудувалося, бо дикі люди з сусідньої країни навіть дивуються, що у нас в селах є такі майданчики з освітленням. Там, да? Слава Богу і Збройним силам України, що не все, що... Не кругом ступила ця нога і не все зруйноване. Тому ми сьогодні можемо говорити про футбол, баскетбол, міні-футбол, перетягування канату. Це не є догмою. Можливо, якась громада запропонує свій, який властивий вид спорту їм на території під час цього проєкту. Але головне, що ми маємо об'єднатися всі. Органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, фізкультурно-спортивне товариство. Ми маємо провести ці заходи. Ми маємо між собою відчути ту іскорку життя, яку ми трошки втрачали, відійти від того трошки психологічного стану. Ну, давайте будемо відвертими, шостий місяць. Важко психологічно, десь трошки люди вигорають емоційно. Якраз цей захід, на мою думку, він саме те, що сьогодні треба, щоб підтримати цей тонус, щоб знайти собі сили, закумулюватися. Зустрітися з друзями на майданчиках, на пробіжках, на велопробіжках, підтягнути сюди представників тероборони, можливо, тих хлопців, які сьогодні відслужили і перебувають там чи під час відпусток, чи, можливо, вже десь, на жаль, хтось комісований за станом здоров'я не може служити. І ці хлопці зараз в наших громадах, ми маємо всіх з'єднати, підтягнути, скажімо так, до цього руху і провести гарний, глобальний, масштабний захід. Я знаю, що серед моїх колег дуже багато людей, які не просто люблять спорт і фізичну культуру, а які вихідці зі спорту. Тому, я думаю, ми всі разом включимося, всі області України, залучимо, ще раз кажу, волонтерів, вимушено переміщених осіб, представників військових формувань, Збройних сил і в підтримуючи засоби, заходи безпеки, продумуємо розумно, грамотно в кожній громаді. Я точно впевнений, що в наших маленьких громадах це провести можна, оскільки ми сьогодні маємо і укриття, і маємо ті території, де, на щастя, немає сьогодні прильотів. Ми всі маємо стати отим тилом і фронтом. Свого боку можу запевнити і вас, пане Олександре, і вас, пане Матвію, що ми приложимо максимум зусиль, щоб ще один спільний проект відбувся, і щоб на виході наші люди відчули, що цей проект саме для них, що це турбота для них, це їм допомога і психологічна, і фізична, оскільки, ще раз кажу, цей період обмежень, то ковідний для спорту, для фізичної культури, то військовий, на жаль, затягнувся. Але дякуючи Збройним силам, і ковід, і орки будуть переможені. Дякую, пане Олександре, за такий оптимістичний, надихаючий звернення. Шановні учасники цієї презентації, до нас записані, я озвучу все рівно, мав бажання висловитися Андрій Оністрат, член Національного олімпійського комітету, він сьогодні військовослужбовець Збройних сил України, знаходиться на Харківщині, але він якраз той активний діяч, може хто його знає за таким гарним прізвиськом, як бігаючий банкір. От, і він спортивна людина, він сьогодні хотів би, скажімо, яка в нього є ще місія, він продовжує бігати і в Білгородській громаді він навколо себе зібрав понад 100 людей, і він є таким активною людиною, яка показує приклад, як треба зібрати людей, бути лідером і проводити звичайні тренування. Він якби реально організував уже професійний спортивний клуб, а може і на громадських засадах. Ну, це як приклад такий. Є ще в мене, він не може долучитись, я так зрозумів, є ще в мене одна місія,
Керівництво Національного олімпійського комітету, яке по об'єктивним причинам не змогло долучитись до сьогоднішньої презентації, всіціло підтримує цей напрямок через свої осередки, які організаційно і, скажімо так, всіма можливими засобами будуть допомагати, тому що це вже перевірені наші партнери. Багато десятків років ми цим займаємося, вони передають вітання, підтримку цьому проєкту. І, безумовно, я надіюсь на те, що долучиться ще більша кількість партнерів, уже не буду повторюватись. І підводячи такий підсумок, хотів би ще раз подякувати присутнім моїм колегам за можливість презентувати сьогодні в день народження Колоса саме цей проект і привітати всіх тих, хто нас дивляться і будуть підтримувати і робити цей проект реальним, втілювати його. І хотів би безумовно привітати, згадати, от коли Олександр Олександрович говорив, я згадав в перші дні війни, коли президент України звернувся до всіх органів виконавчої влади, до всіх людей. Каже, війна йде, воюють війська, Збройні сили України, а ті, хто може реалізовувати всі соціальні проекти, будь ласка, робіть це. Ми за те, щоб здоров'я і психологічний стан людей був на висоті. Воно мені якось запало, і я розумію, що кожний українець на своєму місці тримає свій фронт свідомо, і краще бути свідомим громадянином, то, що демонструють, безумовно, всі українці, і підтримувати активно ті напрямки, в яких ти розумієш. Можеш воювати – воюй, можеш бути лікарем – займайся своєю справою. І таким чином і ми хочемо, як спортивна громада, долучитись до цієї частини, завдячуючи Збройним силам їх мужності, їх витривалості, їх перемозі, планувати цей захід, проводити його на безпечних місцях, там, де це можливо, реалізовувати його. І може навіть заглянути трошки вперед, коли ми єдині, в єдиній Україні, зможемо відбудовувати наше мирне життя успішно, враховуючи ці завдання наших організацій і нашого проєкту. Ще раз дякую всім, будемо завершувати. Слава Україні! Питання? Да, тут поправляють, треба питання, але слава Україні і слава Збройним силам! Ми мусимо віддати честь і повагу нашим воїнам. Якщо є питання... Шановні учасники в Zoom, глядачі, якщо є запитання, будь ласка, там піднімайте руку в Zoom, є така опція, і вам будемо надавати слово. Успішної реалізації проєкту. Побажання є. Дякую. Це не в ушах, тут рахунки, вони тут поносять. Все, якщо ми в рамках, значить, ми або дуже досить вдало і доступно презентували цей проєкт, і я думаю, в нас буде ще багато таких організаційних моментів, коли ми можемо зайти в деталі, спланувати їх для того, щоб він був простий, доступний і успішний. Ще раз дякую всім, хто в студії тут, дякую, хто забезпечував нам сьогодні цю презентацію. І дякую всім учасникам. Слава Україні! Героям слава!